Дослідження проводили за адресою вулиця Каменецька, 11/1 обласного центру, каже старший науковий співробітник Хмельницького обласного науково-методичного центру Володимир Захар'єв. Тут рили котлован під сучасну будівлю. Працівники наукового центру проводили нагляд. На території міста подібні дослідження проводились вперше, додає Володимир Захар'єв. Цьому році нам з'явилася можливість зробити археологічний нагляд за вийманням землі з котловану величиною 38 на 18 метрів. Це дуже добре, тому що ми могли побачити не один об'єкт, а ми могли побачити якусь систему. І справді ми знайшли частину вулиці 18 століття. У розритому котловані виявили залишки трьох підвальних приміщень, одну з яких визначили як корчму, говорить Володимир Захар'єв. За словами археолога, вона була збудована не з каменю чи цегли, як вважалось раніше. І фактично, коли проводилися ці розкопки, ми і знайшли там підвали. Підвали не кам'яні і не цегляні. Як ми звикли, що Хмельницький чи Проскурів, він пов'язаний саме з цеглою. Підвали були зроблені з дерева. Залишки корчми викопали на глибині 2 метри 30 сантиметрів від поверхні, каже Володимир Захар'єв. У котловані знайшли рештки дерева, кераміки та скляного посуду. Це фрагменти керамічних виробів, тобто горщиків, місок, тарілок. Також чимало фрагментів скляних з гутного скла, тобто це і келихи, і фужери, і стаканчики. За словами заступника директора з питань охорони культурної спадщини Сергія Шпаковського, подібні нагляди мали б відбуватися на усіх земельних ділянках, котрі віддаються під забудову в історичній частині міста. Це вперше нашим археологам Володимиром Анатолійовичем Захар'євим проведено дослідження в історичній частині на земельній ділянці історичного ареалу давнього міста Проскурова, сучасного міста Хмельницького. І на перспективу було би доцільно проводити такі археологічні дослідження на всіх земельних ділянках, які відводяться підземельні, будівельні, шляхові, меліоративні роботи в історичній частині міста Хмельницького. За словами Володимира Захар'єва, після звіту усі знахідки передадуть до музею історії міста Хмельницького. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.